Точно. Так, стійте тут, стійте. Так, ну сигналки, схоже, немає. Ти стріляти буду! База! У нас на території злодії! Тобі нова потрібна допомога! Ми на місці! Стріляти буду! Стоп, стоп, стоп! Стій! Так розумію, це одна із групи нападників. А це виїпа чи що? Ми її не чіпали, це ці двоє її тут залишили. У неї ще й руки були зав'язані. Ні рот заклав, ні скотч. Перестрілка сталася кілька годин тому на одній з автостоянок міста. Троє зловмисників намагалися проникнути в одну із автівок. Охоронець зреагував миттєво і викликав патрульну поліцію. Я пробив адресу, та стоянка недалеко від поліцейського відділку. Це ж як прикипіло цим камікадзе, що вони вирішили викрасти машину прямо під носом у копів. Копи приїхали швидко. Зав'язалася перестрілка, під час якої загинув один із правоохоронців – Микола Єршов. Яка безглузда смерть. Через якихось волоцюг на парковці. Я в досьє читала, у нього діти малі і дружина в декреті. Ну чому ж безглузда? Він виконував свою роботу, свій обов'язок. Але саме, зважаючи на те, що загинув один із наших колег, цю справу віддали ОСА. І наразі тіло Миколи Єршова везуть до нас разом з однією з учасниць нападу. А що, одну таки затримали? Ти знаєш, жінка не схожа на учасницю банди. Вона була зв'язана, у неї був заклеєний рот. Так, Олена Пронько, увага. Працює в райдержадміністрації, незаміжня, в криміналі не засвідчена. Наразі у жінки шок. І медики просили не спілкуватися з нею поки що. Mm-hmm. Так, Андрію, ти пробив, кому належала автівка, яку намагалася вкрасти зловмисники? Так, власник Вікентій Зоря. Нічого особливого, менеджер з продажі. Наразі гріє якісь точки в Таїланді. Намагаюсь зв'язатися. Відбитки по всьому салону, і вони певно водія. А ззовні нічого. Злодюга грамотний. У рукавичках був. Всередині взагалі нічого такого. Питання, навіщо вдиралися? Та й тачка так собі. Викрадати ніякого сенсу. Толік, нам треба ту тіпку трясти, вона 100% має щось знати. Маш, куля що? Пластикова? Я таку вперше бачу. Я вже проконсультувалася з нашими колегами. Вони сказали, що пластикові кулі використовують британські поліцейські та ізраїльські військові. А в Україні?
Ні, це перший випадок. Я по базі пробила. Такою кулею можна вбити з відстані 20 метрів. Ідентифікувала зброю? Тому то й справа, що пластикові кулі неможливо ідентифікувати. Єдине, що можу сказати, що калібр 9 мм. Ось усі столичні продавці смерті. Ймовірно, хтось із них міг завести пластикові кулі. Слухай, 14 прізвищ. На відпрацювання піде кілька тижнів. У нас нема на це часу. Так, розкажіть, що з вами сталося і як ви опинилися на тій автостоянці? Вони притягли мене туди. Привезли на чорній машині, типу позашляховик. А вони це хто? Бандити. А навіщо? Щоб я показала їм машину Єгора. Але розумієте, він не Єгор. А може Єгор. Машини в нього точно немає. Заспокойтеся. Випийте води і розкажіть мені детально так, щоб я зрозуміла. Два місяці тому я познайомилась з Єгором Щуровим. Він сказав, що приїхав з Харкова і хоче відкрити тут свій філіал. І він вирішив скористатися вашим службовим становищем, так? Так, але він клявся, що я йому сподобалася. Розумієте, мені втрачати нічого. Я паспорт його перевірила, він не одружений. Дітей немає. Ви розумієте, мені вже 33, я хочу заміж. Я розумію. Скажіть, а він часто до вас приїжджав? 4 рази. Позавчора поїхав. А вчора ввечері прийшли чоловік і жінка, показали посвідчення СБУ. І що від мене треба в службі безпеки? Вам знайома ця людина? Це Єгор Щуров, бізнесмен. А що сталося? Це не Щуров. Це небезпечний злочинець Віктор Коваленко. Він вкрав сумку з важливими документами, тож маємо обшукати вашу квартиру. Єгор, тобто цей Коваленко нічого в мене не залишав. Він міг сховати без вашого відео. Тоді покажіть мені ваш ордер на обшуки, покличте яких понятих! Це не секретні документи, про них ніхто не має знати. Так. В мене є телефон вашого керівника. Зараз усе з'ясуємо. Вони перерили всю квартиру, нічого не знайшли. Били мене, питали про коханця. І про якусь сумку я нічого не знаю. І все ж таки, як ви опинилися на тій автостоянці? Я зрозуміла, що живою вони мене не залишать. І тоді я вигадала, що Єгор купив машину, і сумка може бути там. Ну, де тачка твого хахаля? Давай сюди, сюди. Так, ну сигналки, схоже, немає. У квартирі Пронько, окрім її відбитків, є ще пальчики однієї особи. Може, коханця. Ось, дивись, і в базі не значиться. А ще знайшла сліди хімічної речовини на дверях. Значить, бандити не новачки. Хитрі, старли все. Угу. Так, а що в тебе? Знайшов машину злочинців? Так. Дивись, за показами Пронько її привезли на червоній тесері. Я тут спробував прокласти маршрут від її дому до автостоянки. До неї веде одна єдина дорога. Ось ця. Я підняв камери. Ось тесера, яка приїжджала до та після стрілянини на стоянці. Може, ще й власника знайшов? Давно. Павло Караєв. А, і це ще не все. Це мобільний Караєва, а ось це женишка Пронько. Обидва вчора світилися у Калинівці, і обидва ввечері були вимкнені. Слухай, цей Караєв міг бути їхнім водієм. Пронько ж може його впізнати. Справа в тому, що вона їхала в багажнику, а звідти якби не дуже розглядиш водія, там темно. Ага. А куди вчора ввечері телефонував Караєв? Кілька разів впродовж дня він зізванювався ось цією Марією Трушко. Одинока пенсіонерка, 70 років, живе у Калинівці. Добре, я відправлю інфу Вільнеру.
А ми після допиту заберемо Прунько до себе і складемо фоторобот тих, хто її вчора викрав. Так. Ще. Особлива слідча агенція. Зараз. Доброго дня. Добрий. Доброго. Особлива слідча агенція. Майор Вільнер. Капітан Дмитренко. Скажіть, вам знайомий Павло Караєв? Звичайно. Це друг мого онука Вані. А Вані зараз немає, він працює в Італії. А вам дзвонив вчора? І дзвонив, і приїздив. А ви що, нічого не знаєте? Тут учора ціла спецоперація була. Марія Іванівна, я з благодійного фонду, який опікується українцями в Італії. Що з Іванком? Автобус, який віз заробітчан, злетів з дороги. А це було в горах. Загинуло 5 людей і... Ви тільки не хвилюйтеся. Іван, він живий, але він зараз знаходиться в реанімації. Що ж робити? Як мені йому допомогти? Розумієте, Іван в Палермо працює нелегально, без страховки. Але зараз йому потрібна операція, інакше він залишиться інвалідом. А його можна перевезти в Україну? На жаль, ні. Це небезпечно. А там операція вартує 10 тисяч євро. Але гроші ви можете передати через наш фонд. Офіційно. У мене нема таких грошей. Я можу зібрати 1500. Давайте хоча б 5. Губи такі? Нижче трохи менше. Ага. Ось? Наче схожий. Знаєте, Олено, ваш герой-коханець таки не Щуров, тому що оригінальний Щуров ось. У нього викрали паспорт 3 місяці тому. Коли я почула таке від цієї жінки про Ваню, кинулась дзвонити, не відповідає. То я набрала Пашу. А вони з дитинства з Пашою не розлий вода. І що Карен? Наказав, щоб я гроші не віддавала, поки він сам не розбереться. А ввечері позвонив і сказав, що з Ванею все гаразд. А телефон не брав, бо працював. А ця жінка – шахрайка. І ви звернулися до поліції? Ні, вони самі приїхали одразу після дзвінка Паші. Сказали, що вони цілий рік полюють на цю злодійку. А далі що було? А далі поліцейські попросили набрати її і сказати, що я вже гроші зібрала. Марія Іванівна, ви мене просто вразили. Не очікувала, що ви так швидко знайдете гроші. Віддаю все, що є. Не переживайте. Ми також знайшли спонсорів, які компенсують частину витрат на операцію. От тільки встигнете. А як же ви зможете переслати гроші? Через банківський рахунок нашого фонду. Я вам зараз розписку напишу. Ну що, Орловська, попалась? Весь час вислизала, зараза. Відпусти, ненавиджу, покидьки! А ну пішла. Ви нічого не доведете, стара сама віддала мені гроші. Доведемо. Вибачте, але гроші ми маємо вилучити. Як? Це ж усі мої заощадження. Це всі гроші, які Іван присилав з Італії. Не хвилюйтесь так. Завтра приїдете в районне управління, заберете. Як? Баб Маша, що відбувається? Маша, як ти казав, ця жінка-шахрайка осінні поліцейські вже затримали. Ага, гроші вам повернули? А гроші вилучено в рамках кримінального провадження.
нам треба зняти відбитки, щоб довести факт шахрайства. Я поїду з вами. Не треба, не треба. Розумієте, просто немає сенсу. Завтра пані Трушко напише заяву і отримає все до останньої копійки. Точніше, до останнього євро. Я краще проконтролюю, аби гроші нікуди не зникли. Знаю, як у вас у поліції буває. Твоє діло. Трушко упізнала шахрайку. Тримай. А от за фотороботом коханця Пронько, а також бандита, який видавав себе за слідчого, а потім захопив жінку, вона опізнала... Поліцейських, які брали шахрайку. Виходить, діяли у трьох, а вчора посварилися, і один обікрав поплічників. Слухайте, можливо, вони хотіли обдурити Проньку, але схема пішла не за планом. Ну, для чого ще, що шахрай з нею познайомився? У цієї мадам був доступ до бази даних цілого району. Це невичерпне джерело для шахраїв. Про цю трійцю можна легенди складати. Їх підозрюють більш ніж у 30 злочинах. А я от не розумію роль Караєва в цій схемі. Його обличчя немає в базі даних. Давайте думати. Він попередив про шахрайство бабцю. Але це з одного боку. Може він просто хотів на неї навести? А? Ви пробили його місце знаходження? Так. На роботі і дома він не з'являється, телефон теж вимкнено. Останнє місце, де зафіксований його сигнал – ліс біля Калинівки. Як вони тут зимою такими дорогами їздять? Хоч б посипали чимось. Толя, може давай краще пішеком? Олег, ти хочеш, щоб покалічились, так? А ну зупини. Дивись, кожен слід від двох різних протекторів. Схоже на кросовер типу ТСР. Ну, судячи за глибиною вмятин, машина тут не просто проїжджала, вона стояла. Хоча, це може бути чий завгодно слід. Не Караєва. Ми ж не знаємо, який протектор автомобіля Караєва. А тут природа, Толя. Олег, схоже, тут є кров. А це вже цікаво. Сергійна, зразок ДНК, який виявили у квартирі Караєва, повністю збігається зі зразком крові, яку виявили у лісі. Так, ну ліс ми оглянули в радіусі 5 кілометрів, але тіла не виявили. А, до речі, іще, дивіться. Так, ось це пластикова куля, якою вбили поліцейського. У крові з лісу я виявила мікрочасточки такого самого пластику. Угу. Значить, у Караєва стріляли тією ж кулею, якою вбили Єршова. Ну, а тіло могли закопати або забрати з собою. То виходить, Караєв не пов'язаний з бандитами? Не факт. Його могли вбити, аби не ділитися. До того ж, він небезпечний свідок. Дивись, тачка Караєва ось тут. Сумлінний собачник виявив і відразу набрав. Значить, ключ в замку, двері настіж. Ну, бери і катайся. Толя, а що ти тут робиш? Я думав, що ти взяв мою машину, щоб десь перескочити. Ні, я не брав. А де тоді моя машина? Бром, а чого ти ухмиляєшся? Тобі смішно? Твоя робота? Хочеш розіграти мене? Ні-ні, такі жарти не в моєму стилі. Можливо, ти її десь поставив і забув? Бром, я нічого не забув. Я поставив її біля нашого входу. Поки був на квартирі у Караєва, вийшов, машини немає. Шкода. Слухай, Бром, роби, може машину на штрафмайданчик підігнали? Олег, так, паспорт. Службу евакуації не проходила, на штрафмайданчик не надходила. Значить, просто вкрали. Мене просто в голові не вкладається. Як у співробітника особливої слідчої агенції могли вкрасти автомобіль? Це просто клас!
Олег! Олег, не хвилюйся, я знайду твою тачку. Я підключусь до сайту продажу машин. Тільки буде інформація, я маю, то вам їхати треба. Так, поїхали, бо краєву машину на запчастини розберуть. Поїхали. Бром, кинь локать. Робиться. Не хвилюйся ти так. Знайдемо ми твою ластівочку. Караєва ж машину знайшли. Відбитки є? Нема нічого. Здається, все хімії затерли. І запах такий в квартирі Принько. Хитрі покидьки. Опа. Олег, є якась глина на підлозі. Ну ти, Шерлок. Оля Сергіївна, в машині у Караєва виявлено глину, в якій дуже багато оксиду хрому, який, власне, і пофарбував весь матеріал оливково-зелений колір. Так, така глина по області лише в одному місці. У Яблунівці. Так. Вельмишановний, добрий день. Доброго дня. Особлива слідча агенція. Особлива... Що особлива? Особлива слідча агенція. Капітан Дмитренко. Так. Скажіть, будь ласка, ви впізнаєте когось із цієї трійці? Оце ніби Ігорьоха Благов. Он там його будинок. З червоним дахом? Так. Цю пику я не знаю. А оцю бабу я вчора у Ігорька у дворі бачив. А що вони накоїли? Це таємниця слідства. Дивіться кримінальні новини. А! Я думаю, Толя, вони вже втекли. Але нам в будь-якому випадку треба тут все перевірити. Так. Опа. Протектори. Відбитки Благова повністю співпадають із тими, що ми знайшли в квартирі Принько. Час смерті приблизно 50 годин тому. Тобто вже понад 2 доби. Може, його вбили ще до того, як бандити вдерлися до Принько? Саме так. І дивись, перед смертю його жорстоко побили. Бачиш, скільки гематом на тілі? І ще, під його нігтями я знайшла епітелій, скоріше за все вбивці. Проте зараз нема з чим порівняти. Так, а вогнепальні поранення? Є у стегно. Перебита стегнова артерія. Це викликало больовий шок. Маша, а мені здається, що з нього намагалася вибити якусь важливу інформацію. Цілком можливо. Другий постріл серця був смертельний. Пластикою? Угу. Саме такі я витягла із тіла Єршова. Ти знаєш, Маш, а мені здається, що ці бандити щось не поділили між собою. Є! Що? Ю-ху! Олег, я знайшов твою тачку. Давай до мене. Ага. Ну, нарешті. Угу. Бо на Вільнера вже страшно дивитися. Молодець. Слухай, в мене теж є дещо. Де сюди. Що? Дивись, в будинку Благова знайшли кілька відбитків. До речі, ніяких слідів Караєва нема. Тож можемо його виключати з числа підозрюваних. Так от, всі відбитки нашої трійці. Ну, і ще є один невідомий. Зараз проганяй по базі. Так, Лопатов Євген. По прізвиську Лупа. З
Почекай, я складав список торгашів, з які могли продати пістолет і пластикові кулі. Ось. І він там є. Угу. Альбіночка, привіт. Привіт. Бромники. Да. Де ти знайшов? Копи заламали банду викрадачів автівок, обшукали їхній гараж, і там була твоя тачка. Супер. Дивись. Ти добре звірив номери агрегатів? Так. У мене W34. Це не моя машина. Олег, вибач. Олег, чекай. Ми знайшли зачіпку. Треба з'їздити до торгаша зброєю. Фото і адресу ми тобі скинемо. Добре? На фото. Громадяни, на фото! Руки! Цей арешт незаконний, я буду скаржитися. Ви нанесли мені тілесні ушкодження. Я ж тобі нічого не наніс. Але можу. Такі покидьки, як ти, вкрали мою машину. Тому я дуже злий. А коли я злий, я за себе не відповідаю. Цей начальник зрозумів. Скарг немає. А ти знайшов класний спосіб поховання. Олі, краще б я машину знайшов. Громадян Лопатов, ви впізнаєте цих людей? Ні. Добре. Це Ігор Благов. Так він виглядав колись. А зараз він виглядає ось так. В його будинку ми знайшли ваші відбитки пальців. А ось це фото вже з вашої дачі. Впізнаєте схованку? Особливо нас зацікавило ось це. Завдяки цим кулям було вбито двох людей, можливо, трьох. Один із них – поліцейський. Будете далі мовчати? Хочете піти співучасником? Не хочу. Я все розкажу. Жек, привіт. Ми якраз на тебе чекаємо. Знайомся, це Катя, наша королева, наш талант. Тим кіношним артистам до неї, як до неба рачки. А це Саня. Клекуха риба. Тепер я працюю з ними. Можеш їм довіряти, як мені. І що поважним людям треба? Ствол незасвідчений. І набої. Ці Саня, риба, Катя. Прізвища, адреси, телефони. Що ви про них знаєте? Та нічого. Стоп. Цей риба мені дзвонив. Я зберіг його номер телефону. Ось. Слухай, справді схожий на другого з банди. А можеш пробити по номеру? Вже пробив. Це зв'язковий номер. Рибалку телефонував 1-2 рази на тиждень і відразу вимикав. Я спробую засікти, але не факт. Толік? Так. Дигери знайшли труп якогось чувака, глянь, схожий на Караєва. У колекторі, вулиця Мирного, 15. Бро, лягай туди. Давай. Олег, це Караєв. Забирайте його в морг оса. Шкода, хлопчина. Хотів бабусі допомогти їй. Поплатився життям. Зачекайте. Це що, трупні гази виходять? Які трупні гази? Та він же живий! Лікарня.
Я поговорила з лікарями, які оперували Караєва. Вони кажуть, що куля прийшла буквально в міліметрах від серця. І це просто диво, що вона не зачепила життєво важливих органів. Таке падіння в колектор, що без наслідків? Ну, Караєв був у несвідомому стані, і його тіло було розслаблене. Тому йому пощастило. Звісно, якщо б його кидали головою вниз, то він би не вижив. А, Маш, а коли можна буде з ним поговорити? Лікарі сказали, як тільки він прийде до тями. Як почуваєтесь? Наркоз ще не відійшов. Тому поки що нічого не болить. Я так розумію, це ви, мій янгол-охоронець. Лікар дав нам 5 хвилин на розмову. Давайте одразу до справи. Розкажіть мені, будь ласка, що з вами сталося в той день в лісі? Що сталося? А є балонний ключ? Звісно, є. А ви не пам'ятаєте, як бандити називали один одного? Може, вони згадували якусь місцевість чи... Щось планували? Нічого такого не було. Ну, хіба що один з них говорив по телефону з якоюсь Оленою. Уже скоро закінчуємо. Так, уклали дуже вигідну угоду. Оленочка, ввечері шампанське на тебе. Баб Маша, що відбувається? Маша, як ти казав, ця жінка-шахрайка осінні поліцейські вже затримали. Андрію, на що? Рибалка знайшли? Так. У родичів і знайомих останній раз був 3 місяці тому. Телефон вимкнений. Угу. Мене цікавить, знаєте що? А кому дзвонив Благов у день пограбування? У час, вказаний Караєвим, Благов дзвонив лише на телефон Олени Пронько. Так. А якщо це Пронько не всю правду нам говорить? Якщо вона або знала, або ж догадалася про те, що Благов шахрай? Точно. Вона ж могла обікрасти бандитів, а їхній ватажок, Рибалко, міг подумати, що це зробив Благов. Угу. І вбив його, а? Ну, якщо ця полонянка з автостоянки захапала гроші, то їй потрібно їх десь заховати, ну і, власне, самі залягти на дно. Андрій, а ти казав, що у неї є автокредит? Так. А у мене є ідея. Альбіна, пішли зі мною. Тримай, тримай, тримай! Іду, ага. Я слухаю. Олена Леонідівна, доброго дня. Це вас турбують з банку стосовно вашого автокредиту. А в чому проблема? Я вчасно плачу. Ні-ні, до вас претензій немає. Навпаки, ми хочемо вас повідомити, що зараз у нас діє акція. При достроковому погашенні позики бонус. Зменшення кредитної ставки на 5%. І перерахунок усієї суми кредиту. Цікаво. Я подумаю. Дякую, що користуєтеся послугами нашого банку. До побачення. Фу, ну що, сподіваюся, що вона клюне. Молодець. Дякую. Олег, а як ти думаєш, що вона там шукає? Ця жінка в пошуках кращого життя. Олена Леонідівна, а ви часом на скарби шукаєте? Куда? Так давайте ми вам допоможемо. Опа! Що ж тут такого цікавого? Давайте разом подивимось. Це не моє. Ну, звісно, не ваше. Ці гроші аферистів, які вони витрали у людей, а ви пішли далі, обікрали цілу банду шахраїв. Ну що, поїхали каятись? А ще невідомо, хто буде каятися. У мене такі зв'язки, на колінах до мене приповзати. Толя, ти вмієш на колінах повзати? Я ні. І я не вмію, як не домашні. Клоуни. Пішли. Толя, нам би скільки грошей, а? Я б собі, ех, нову машину купив. Так, може, домовимось? Домовимося.
Вася Пронько. Ольга Сергійовна, я закінчила експертизу. На грошах відбитки пальців самої затриманої. А на сумці ворс з покриття салону машини Пронько. Результат надсилаю вам. Дякую, Альбіно. Я повторюю, я просто гуляла лісом. Сумку із землі підняли ваші співробітники. Я до неї стосунку не маю. Ця сумка їхала в вашій машині, а на грошах були відбитки ваших пальців. Як ви це пояснити? Пригадала. Єгор, мій коханець, забрав ці гроші з банку, хвалився, що зробив. От я і брала їх до рук, раділа за нього. Значить, ви накрали гроші у бандитів? Звісно, ні. Ну все, можете бути вільні. На все добре. Дякую. І ви не будете висувати проти мене жодних звинувачень? Ми? Звісно, ні. А от Рибалко і його поплічниця будуть. За ці гроші загинув Ігор Благов. Як і лейтенант Єршов, якого вбили завдяки вашій вигадці притягнути бандитів на автостоянку. Я все розкажу. Коли ми познайомились з Єгором, я швидко розкусила, що він не бізнесмен, а шахрай. Я прослідкувала за ним. Ще 5 разочка у нас, а скоро буде 300. Нас ховають. А що вам ще відомо про цю банду? Якось я підслухала, як Благов розмовляє по телефону. Їх головний – Риба. Зависає у… як її… Сашко, Сушко, Сушевська, щось таке. Катя звати. Є. Сушевська Катерина, місто Вишневе. Дивись, як схоже з фоторобутом. А ось і сіра тачка, про яку казав Караєв. А ось і вони. Чим ти поки мадав? Судді за всю банду буде відбуватися Сушевська. Через пластикові кулі я не могла встановити знаряддя вбивства. Але коли отримала сам автомат, можу стверджувати, що саме з нього вбили патрульного Єршова та шахрая Благова. Так, а хто вбивця, ти можеш встановити? На автоматі відбитки Рибалки, а зразок його епітелію ідентичний з матеріалами з-під нігтів Благова. Я так і думала. Дозвольте написати милосердне зізнання. Пізно.
ми вже все знаємо. Це все риба. Ну, Олександр Рибалко. Він скажений, я його боялася. Я все вам розкажу. Давайте, почніть з убивства Благова. Коли ми повернулися після розводу тієї бабки, риба побачив, що гроші зникли. Риба, ти що, охренів? Де наші гроші, криса? Я не брав, чесно. Неправильна відповідь. Я зараз освіжу тобі, пані. Слухай, якби я брав, я б уже давним-давно вже втік. Може, ти знаєш, де наші гроші, а? Санечка, ну, ти ж мене знаєш. Я ж тебе кохаю. Ну. Ну і ніколи б не обікрала. Це баба його, та з адміністрації, пам'ятаєш? Він ще в неї закохався. Ну, а далі ви все знаєте. Я ж нікого не вбивала. І я вагітна. Від рибалка. Чи є у мене шанс на умовне покарання? Послухайте, ви убили співробітника поліції. Ви ошукали десятки людей. Ви ледь не вбили Пронько і Караєва. Раніше треба було думати. Ну, а щодо... Народжують її на зоні. Ну що, пропоную відсвяткувати чергове розкриття, м? Домовились. Ого. Бро, відчини двері, а? Бро! Послухай, Олег, я не знаю, де твоя тачка. Вона як крізь землю провалилась. Та все нормально, я знайшов вже свою тачку. Все ок. Серйозно? А де знайшов? Коротше, відганяю я бандитську тесеру на штрафмайданчик, а там стоїть моя тачка. Прикинь? Дозволь. Я перевіряв по їх базі, її там не було. Та все правильно! Охоронник, який приймав мою тачку, він чи п'яний був, чи сонний, я не знаю. Записав неправильно її номер. Блін, я чокнусь з твоєю тачкою. Зайнято! Ви були на кухні.
Так, я заварював нам чай, потім заскочив у душ. Виходив з ванною спальню, бачу, Ліля лежить біля вікна. Я до неї, а вона одразу поліцію викликав. Як думаєте, хто б міг її вбити? Ворогів в неї точно не було. Вона світла, сонячна людина була. А посидьте тут, будь ласка. Дякую. Добре, почекайте, поки на кухні. Ярік, дивися. Згідно моїх розрахунків, куля була випущена з надвору. Жертва стояла ось так, обличчям до вікна. Лейтенанте Вільно, капітан Чавона провела розрахунки. І занесіть все до протоколу. Куля застрягла в тілі. Вихідного отвору немає. Стріляла з вулиці. Ярик, піду, мабуть, вниз. Роздивлюся все. Ага. Ще один? Добре, йдемо. Так, чоловік з двома кулями в голові. Коваль Анатолій Петрович. Так, ну машина стоїть так, що з дороги її не видно. Але водій все прекрасно бачив. В тому числі і вікна вбиті. Ого! Оце так сюрприз. Ярик, глянь. Пістолет Макарова. Працював професіонал. Зброю викинув. Нам ще тут найманого кілера не вистачало. Або кілерки. І судячи з цього не дуже уважний. Ремонт взуття на ім'я Решетової. Що це за квитанція? Ну, ні тобі адреси, ні ініціалів, всі почерки тут хірурга. Тобі подавай квитанцію із зізнанням вбивці і розводимо зі сліз. Так? Катю? Ключі від наручників? Дивно. А ось і пояснення. Коваль працював приватним детективом. Практично наш колега. Доволі рідкісна професія в нашій країні. І не дуже затребувана. Чому? Ну, приватний детектив. Дороге задоволення. На кілька десятків тисяч гривень потягне. Ну, а щоб банально прослідкувати за кимось або зробити пару компрометуючих фото, замовники звертаються до дешевих сайтів з доморощеними спеціалістами. Там за 200-500 гривень можна такі питання вирішити. Звідки у пані слідчої такий досвід? Ну, ти ж пам'ятаєш, що мій старший брат служить у поліції? О, так. Ну, так от. Рік тому дружина замовила через такий сайт одного бідолагу. Ну, хотіла дійсно впевнитися, що він на роботі ночами пропадає. Що, вдалося? А я чув, що твій брат крутіший, ніж ти. Угу. Та він за 5 хвилин вирахував того слідака. Ярік, схожу на якусь шкіряну смужку. Ну, забирай, Андрій розбереться. Так, це Гайворон. Викликайте евакуатор. Це і тіла забираємо до нас в контору. Ну так, два. Ну а хто ж знав? І не такі справи розкривали. А от розводи від сліз нам би не завадили.
Маш, на що? Жертва було вбито з вогнепальної зброї, а куля під кутом увійшла просто у серце. Ну, а час смерті я ще з'ясовую. Маша, а ти можеш швидше? Ну, подвійне вбивство. Ця справа на особливому контролі міністерства. Зрозуміла, зараз другим трупом займуся. Давай. Тюнь, слухай, круто! Андрій, ти так не підкрадайся, бо я зазвичай стріляю, а лише потім озираюся. Слухай, Кать, я тільки запитати, а яка вірогідність того, що жінка може загубити свою косметичку? Ну, знаєш, десь проценти 3 зі 100. Це якась магія, але косметичка завжди на дні сумки. Її знайти нереально. Не те, що загубити. А. Що там по відбитках? Там є якісь відбитки жіночі, але вони не засвідчені в нашій базі. Там Альбіна пробила прізвище цієї Решетової з квитанції. І виявляється, що їх в Києві зареєстровано аж 6126 осіб. А ще мені потрібен час на вибірку, а потім в мене ще зустріч з Коса через 5 хвилин. Андрію, так іди і займися корисними справами. Вже пішов? Угу. Іди, іди. Смерті дівчини детектива настала приблизно в один і той же самий час, між 10 та 11 годинами вечора. У детектива стріляли з відстані 1.5 метри. Обидва постріли в голову. Так, Андрій, ти з'ясував, що об'єднувало обох жертв? Так, я пробив по усіх базах. Мобільні номери, соціальні мережі. Нуль! Жодних збігів! А що по мишені детектива? Виявлено багато відбитків. По базам, знову ж таки, нуль. Ну що, я закінчила балістичну експертизу. Обоє жертв було вбито з одного пістолета. Того самого АПМ, який ми виявили на місці злочину. Фактів більше, а справа зрозумілішою не стає. А що, як дівчину вбили, бо вона мимоволі стала свідком того, чого бачити не повинна? А що, Альбіна має рацію. Можливо, у дворі щось відбувалося. Дівчина це побачила. І вбивця вирішив прибрати небажаного свідка. Треба дивитися на місці. Ну, якщо стріляли з однієї тієї ж точки, то дівчину справді хотіли прибрати. Прекрасно, Геврон. От їдеш на місце, береш Катю і перевіряєте там все. Обережніше. Який ти незграбний, Петровичу. Так. Пробач, Петровичу. Все, давай, я наберу. Я вниз. Ярик, є точка. Тепер ми знаємо не тільки звідки, але і як її вбили. Добре. Молодець. Отже, згідно моїх розрахунків, у нас виходить ось така картина. Куля з пістолету вбивці пройшла крізь машину, відрикошетила від люка і потрапила у вікно. Виходить, смерть дівчини просто випадковість. А виходить, що ціллю вбивці був лише приватний детектив. До речі, Гайворон вже в офісі Коваля. Намагається розговорити секретарку. Доброго дня.
Майор Гайверн. Дуже приємно, Олена Шашкова. Мені потрібно оглянути офіс вашого колишнього шефа, Анатолія Коваля. Звісно. Але що саме вас цікавить? Ну, розумієте, кожну деталь може вказати на причину вбивства або на самого вбитого. Ідіть за мною. А в нашої красуні лупа. Уйдете? Так, так. Дзвонив номер 1143. Чекає фотокомпромат на благовірну. Кожному клієнту присвоюється свій номер, коли він телефонує, то називає не своє ім'я, а цей номер. А навіщо така конфіденційність? На випадок, якщо телефон прослуховують. Як на мене, це параноя. Так, скажіть, будь ласка, а де Коваль зберігав справи клієнтів? Ось там, в сейфі. Але я не знаю коду. Шеф сам завжди відкривав. Так, ну, доведеться погратися. Такий талант і на свободі. Це блокнот шефа. Там усі його важливі клієнти, з якими він працював особисто. Я візьму його на експертизу. Звісно. Тоді я вас залишу, а ви працюйте скільки треба. Дякую. Справа 1105, справа Мирослава Голобуцького. Мирослав, ти вдома? Тебе довго кликати? Вже знов. Особливі прикмети. Група крові 3, резус-фактор позитивний. Завдання – знайти і повернути додому. Справа 1143. Замовник Решетов Олександр Степанович. Об'єкт – його дружина. Решетова Вікторія Григорівна. Ось і наша Решетова з квитанцією. Ольга Сергіївна, здається, у нас є нова підозрювана. Речдуки з кабінету Коваля. Так, подивимось. Ось ці, схоже, зняті на приховану камеру. Схоже, вона була десь під стелею. Мабуть, в плафоні. Можливо, вони знімали один і той же готель і один і той же номер. І Коваль зміг підготуватися? Так. Цікаво, а чому він не віддав ці фото замовнику? Я думаю, він просто не встиг. Угу. Оба! Що у тебе тут, Андрій? Так, кров на задньому сидінні машини Коваля. Третя група, резус-фактор позитивний. Але це не його кров. Ти впевнений? Звісно. У нього друга. Так, третя, кажеш. Я щось таке бачив. Відкрий.
Бінго. У наркомана Голубуського, третя група, резус-фактор позитивний. Катю, чекаю тебе біля машини, у нас новий підозрюваний. Місце знаходження вже відправив. Ану, стій. Показуй туди. Пішли, пошукаємо. Голобуцький, ви підозрюєтеся у вбивстві Анатолія Коваля. А, рука! Боліться! Стіть! Нічого не зробив! Зараз розберемося. Як ти опинився в машині Коваля? Та не знаю я ніякого Коваля. Коротше, вчора ввечері друга на хаті зависав, за бухлом вийшов, якийсь мужик на вулиці скрутив мене і браслети начепив. Потім Рембо чортів. Фейс розмалював і в машину запхав. Тобі травма від мене! Пусти! Пусти, кому сказав! Столипелько, зараз до батька тебе відведу, там хрещі хоч шумець. Мужик, полегше! Стопи! Як ти не замовляв! Сука! Я попереджав, не кричи. Носа не сквасив, падло! Далі, що було далі? Далі. Далі... Я ще як на хаті був до того, як той ідіот з'явився, нормально так вмазав. Штирити почав, а в точілі взагалі зав'яв, залипати почав. А ти бачив, хто стріляв? Фейсом до сидіння лежав. Далі дотягнувся до... тих дверей рвонув, поки самого не пришили. Втямився вже за гаражами. Може, ці цифри – це час зустрічі, чи якісь географічні координати? Я не знаю. Привіт. Привіт. Привіт, Маш. О, в тебе нові туфлі? Ага. Класні які. Справжня Італія. Це мені подруга підігнала за кордону. Ну, вона їх привезла не мені, а собі, але вони на неї виявилися замалі, і тому вона їх віддала мені за дешево. Я б теж собі такі взяла. Ти ж тільки май на увазі, що окрім мене їх ніхто не оцінить. А звідки така впевненість? Я мав на увазі, що ти ж в лабораторії майже живеш. І відповідно взуття у тебе практичне. А такі дорогі речі потрібно вигулювати там, в кіно, або в театр, або на концерти. Тобто я, по-твоєму, взагалі в люди не виходжу? Я за своє життя більше вистав відвідала, ніж ти справ розкрив. От візьму завтра і піду на виставу в улюблених кросівках. А Маша свідок. Угу. Слухайте, ну що тут у вас? Це аналіз крові Голубуцького. Концентрація наркотику у крові настільки висока, що хлопець просто не міг би вистрелити. До речі, я не знайшов відбитків пальців на пістолеті. Отже, Голубуцький невинний. Це що, героїн? Ну, я думаю, ви нам скажете. Експертиза покаже. Господи. Так. А я не зрозуміла, ви що, і в білизні моїй будете порпатись? Відійдіть, будь ласка.
Ні, це називається обшук. Ви знаєте, що в цьому конверті? Уявлення немає. Ах ти ж хвойда. Ах ти ж шалава. Так, так, заспокойтесь, заспокойтесь, відійдіть! Зараз наряд викличу! Тварюка невдячна! Ти забула, як я тебе з села витягнув? Да ти б досі в купі гною ковирялась. А ти вже забув, що саме батьки мої купили нам першу квартиру? А ти взагалі прийшов до нас свататися в драних шкарпетках? Так, тихо, тихо! Все, сядьте! Скажіть, навіщо ви зберігали ці фото вдома? Я взагалі вперше бачу. Мені їх хтось підкинув. Твоя робота. Олександра, нам відомо, що ви найняли приватного детектива, щоб він збирав компромат про вашу дружину. Ах, ти ж гнида! Хто б говорив? Так, я найняв коваля. Ми мали зустрітися вчора ввечері. Але зустріч не відбулася. Партнери по бізнесу мене запросили в ресторан. Так. Скажіть точний час і назву ресторану. З 9 до 11. Ресторан повна таця. Добре, ми перевіримо ваше альбі. А поки що не виїжджайте з міста. Так, окрім пальчиків коваля, знайдених на фотографіях і конвертів в квартирі Решетової, більше нічого немає. Збігів немає. Я взагалі-то з тобою не розмовляю, якщо ти забув. Альбіно, ну досить же. То що там у тебе з рукавичками? Виявила, що вони не підходять до моїх кросівок. Андрію, що там із аналізом нитки? Із решітки водовідводу? Це смужка з шкіри, а не нитка. Ну і більш детальний аналіз робив? Ні. Ну коли? Мене роботою завалили. Ну я от бачу, що лише поки Альбіна працює. Є результат. На рукавичках Решетової я виявила сліди порохових газів. Угу. Зараз порівняю з пістолетом, з якого вбили коваля. Опа, я збіг. Тобто виходить, що вбивця стріляв у коваля, натягнувши ось ці рукавички. Пляма на конверті – це кров. І належить вона ковалю. Виходить, Решетова всіх порішала. Так, я до неї. В неї ще чоловік лишився живий. Не знаю я ніякого коваля. Я в очі його не бачила. А звідки тоді на конверті з фотографіями з вашої спальні взялися плями його крові? Я ж казала, мені їх підкинули. Це ж зрозуміло. А відбитки ваших пальців на його машині йому теж підкинули? Ось і ось. Як тепер будете викручуватись? Так, добре. Я все розповім. Одного разу, зовсім випадково, я почула розмову свого чоловіка з якимось детективом. Вони домовлялися про передачу моїх фотографій. Ви все зробили, як я просив. 20 еротичних фото. Обличчя моєї дружини чітко видно. Готель їх піймав. У ліжку. Відмінно. Я знав, що вона бажається. Гроші віддав при зустрічі. Все. Про місце і час я дізналася з блокноту чоловіка. На що мені залишалося робити? Я почувалася, як загнана лисиця.
Я не могла допустити, аби мій син залишився без батька, і моя сім'я розвалилась, розумієте? Я знаю, ви думаєте, я жиру бісилася. Але ви не знаєте, як він до мене ставився. Гірше, ніж ніяк. Коханки, п'янки, гулянки. А я знайшла собі людину для душі. Послухайте, я перепрошую, що я перериваю весь ваш монолог, але ми можемо повернутися до нашої теми. Отже, що ви робили далі? Я вирішила перекупити фотографії. Я прийшла на зустріч завчасно. Зустрілася з детективом біля його машини. Але розмова не склалася. Ви ж мені усе життя ламаєте. Я вам запропонувала вдвічі більше. Ну що вам потрібно? Скільки ви хочете? Пішла геть. Почекайте. Фотографії, падла, фотографії! Поясніть, будь ласка, звідки взялися залишки порохових газів від пістолету, з якого вбили Коваля, на ваших рукавичках? Які гази? Я ж сказала, рукавички мені підкинули, я нікого не вбивала! Так. Ольга Сергіївна, вибачте. Я закінчив експертизу, це талька. Вікторія Григорівна, як всередині вашої рукавички опинився тальк? Я не знаю. Я вже нічого не знаю. І взагалі у мене алергія на тальк. Серйозно? А це елементарно можна перевірити, провівши аналіз шкірної проби. Робіть, що хочете. Треба зачекати хвилин 20. Добре. А ти чого такий задоволений? Я розшифрував код із блокноту Коваля. 1-2-1-1. І от іду і думаю, а що би у тебе попросити за цю інфу? І може станцюєш? Слухай, я як досвідчений оперативник легко співставляю факти. У твоїх руках папки з сейфу Коваля. Отже, 1-2-1-1 – це… Справа про сімейне розлучення. Mm-hmm. Так, відомий бізнесмен Булавін замовив спостереження за своєю дружиною, а у Коваля були факти, які підтверджували цю зраду. Ну і, власне, після цього подружжя подали на розлучення. Слухай, Бром, я б тебе розцілував, але маю їхати на побачення з Булавіною. Симпатично. А ось і адреса: вулиця Мирна, 341. Ну, цілувати, звісно, не обов'язково, але звичайне людське дякую не завадило. Отже, Решетова заперечує, що вбила детектива. Але у неї був серйозний мотив. Угу. Гроші. Чоловік Решетової – заможна людина. В разі розлучення – гроші навпіл. А от якщо буде доведено факт зради, то Решетова може розраховувати лише на незначні аліменти. Я думаю, що Решетова дуже добре знала умови свого шлюбного контракту. Саме тому вона і вбила детектива. Хотіла знищити докази, ну і можна розлучатися. Тільки якесь дивне місце вона вибрала для сховку. Не знаю, занадто видне. Я думаю, вона хотіла знищити фотографії, але просто не встигла. А ось щодо алібі Решетова, воно підтвердилося. І його партнери, і персонал ресторану підтвердили, що він там був. Зустріч в ресторані закінчилася о 11:30. Так, Альбін. Добре, зараз буду. Все, я до Альбіни. Шкірні проби. Готові. Тримайте. Ваша справа була помічена у детектива Коваля знаком оклику. А чого така увага? Не думаю, що наша історія чимось особлива. Таких, як я, цей Коваль сотнями виводив на чисту воду. Може, це через статус вашого чоловіка? Адже він відомий бізнесмен. І, напевно, гонорар був значно більший, ніж від інших клієнтів.
Не думаю. У Коваля на всі послуги фіксована ціна. А от у напарниці його апетит за непомірні. Уявляєте? Вона вимагала з мене 1,5 мільйона гривень за те, щоб ці фото не потрапили до мого чоловіка. У Коваля не було напарниці. Він вів свої справи сам. Що у вас тут? Папула діаметром близько 1,5 сантиметри. Ми закінчили, але зачекайте, добре? Слухай, ти хочеш сказати, що якби решта одягнула ці рукавички, то на її руках та зап'ястку були б явно виражені ознаки почервоніння та припухлості, так? Так, але на руках Вікторії немає почервоніння. Отже, якщо рукавички справді належать Решетовій, то вона не вдягала вже їх кілька днів. Це результати ваших алергопроб. Поставте підпис на кожній сторінці. Добре? Послухай, а чи не могла Решетова насипати тальк у рукавичку після того, як вона стріляла? Навряд чи. Тальк по рукавичці розподілений дуже рівномірно. І по пальцях, і по зап'ястку. Навмисне так зробити нереально. Я приношу вам свої вибачення. Ви можете бути вільні. Наш співробітник в коридорі, він проведе вас. Сподіваюсь, винний буде покараний. Ну, все добре. Вбивця спочатку натягнув латексну рукавичку з тальком, а вже потім шкіряну рукавичку Решетової. Круто. Я тут в коридорі Решетову зустріла. У нас що, я так розумію, підозрюваних більше немає, так? Маша, що сталося? Та ці туфлі так мені натерли, просто не можу. В тому є лейкопластир? Є. Дай, будь ласка. От тобі Італія. Ой, така шия. Ярослав, щось термінове? А пам'ятаєте Олену, секретарку Коваля? Так вона зробила копії фотографії Булавіної з коханцем і шантажувала жінку. Погрожувала, що викладе фото в соцмережі. Ну, а Булавіна випередила її і сама розповіла про це Ковалю. Так ось чому в блокноті Коваля стояв номер справи та літера О. Це була перша літера в імені Олени Шашкової. І ось що означає знак оклику. Це знак особливої уваги до шантажу Шашкової. Добре, я відправлю Катю, щоб поговорити з нею. І ще потрібно буде провести обшук її квартирі та в квартирі Коваля. Так. А, і ще одне. Коли я вперше був в офісі Коваля, то я помітив білі цятки на сидінні секретарки. Спочатку подумав, що це лупа. Ну, а тепер я майже впевнений, що це був таль. Ну, так поїдь і ще раз перевір офіс Коваля. Угу. Так вже їду. Добрий день, пані Олено. Ви хто? Капітан Червона особливого слідчого агенція. Ви вже знайомилися з моїм колегою. Пам'ятаю. Ви мене налякали. Чим зобов'язана? Я приїхала особисто запросити вас на бесіду до нас в офіс. Залюбки? Чесним людям нема чого боятися. Я вас підвезу. Під час повторного обшуку офісу Коваля у вашому столі та на спинці вашого крісла був знайдений тальк, ідентичний тому, який був у рукавичці вбивці. Може, прямо зараз напишете щиросердне зізнання? Так, Альбін, які там результати? У вмісті біологічного матеріалу, вилученого з-під нігтів підозрюваної, виявлено тальк, ідентичний тальку з рукавички. Та що ви причепилися зі своїм тальком? Я Ковалю завжди купувала гумові рукавички. Він же приватний детектив, чи ви вже забули? А в гумових рукавичках завжди є тальк. За мною ходімте. Пішли.
Що, бро, ніжки сподобались? Ні-ні, не у тому річ. От поглянь сюди. Програма провела ідентифікацію шкіри, знайденої на місці злочину. Це шкіра дуже високої якості. Таку використовують для пошиття дуже дорогого взуття. Схоже, наша попелюшка прокололася. Зараз я перевірю. Ось гумові рукавички, в яких працював Коваль. Ми їх вилучили з його сейфу. Як бачите, вони без талько. Я думаю, що ваш шеф купував собі рукавички сам. Бо інакше б ви знали, що бувають рукавички і без талько. Саме в таких рукавичках працюють експерти нашого відомства. Так. Ольга Сергіївна, дозвольте? Заходь. Справа в тому, що мені дуже сподобались ваші туфельки. Дозвольте роздивитись їх поближче? Це що, такий жарт? А, якби ж то. Дозвольте. А ви могли б мені їх зняти? Дякую. Будь ласка. Так, Кать. Угу. Добре, дякую, зрозуміла. Під час обшуку вашої квартири були знайдені відбитки пальців та волосся Олександра Решетова. Експертиза ДНК уже закінчена. Так. І що? Він був моїм коханцем. Але яке вам до цього діло? Це моє особисте життя. Карні туфлі. Ви шантажували клієнтів Коваля. Це підтвердила дружина бізнесмена Булавіна. Ось її свідчення. Коли ваш покійний шеф дізнався про все це, він вимагав від вас, щоб ви повернули гроші клієнтам і вкрадений у нього компромат. Він погрожував вам і обіцяв, що засадить вас за грати. Аби не ділитися грошима, ви вбили Коваля. А на місце злочину підкинули косметичку Вікторії Решетової. А в її спальні підклали конверт, вимощений кров'ю Коваля. Так. Ольга Сергіївна, ці туфлі подряпано об водостічну решітку на місці злочину. Дівчина, яка постраждала від ваших рук, була вашою однолітком. Хто це? Я її не вбивала. Одна з куль, випущених вами в Коваля, не трапила в нього. А пройшла крізь вікно машини, зрикошетила від каналізаційного люку і влучила у вікно будинку. А саме там і стояла Лілія. Цього не може бути. Це не я. Я цього не хотіла. Останнє запитання. Скажіть, де ви взяли пістолет? Я його купила у знайомих. Нелегально. Але він чистий. Був. Господи. Конвойний! Заберете її. Дивно все-таки влаштований цей світ. Олена жива, а Ліля весела, молода і в труні. Я теж про це подумала. Ніколи не знаєш, коли настане цей день X. Тому треба цінувати кожну секунду і наповнювати своє життя приємними емоціями і подіями. До речі, про приємності. Що? Квитки на виставу? Життя поза роботу? Ти за назвою обираєш? Сходиш на наступному тижні там, ну, з подругою. Ні, Андрій. Я з тобою піду.
Нам обом треба дізнатися, чи існує воно. Життя поза роботою. Так. Проти природи, то проти Бога! Діти з пробірки – це вороги Господа. В них немає душі. Я тобі казав тут не ошиватися. А ну пішов звідси. Спокійно, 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 пусти! Діти з пробірки – вороги Господа, а ти антихрист! А ти святий? Може хтось платить тобі за твою святість? О! Даню! Даню, не тебе, бо ти ще говніє, Даню! Ти хочеш через нього сісти? Ні, не треба. Не чіпайте його, будь ласка. Він хворий. Я його завжди тут бачу. Не переживайте. Так, не зважайте на нього. Радійте. Ви теж, мабуть, батьками скоро станете. Ходімо, не чекайте. Все добре. Ну, що вам сказати? Підсадка пройшла успішно. Вашому малюку вже 6 тижнів. Успішно? Успішно. Яке щастя, ми станемо батьками. Я теж за вас дуже щаслива. Ух ти, що за... Мерзотник. Здохни, сучка. Напоможіть кто-небудь! Красуня. Була. Побили, потім ще й схожу задушили. Щось мені підказує, що з цим поясом. Можливо. Дудник Олена Михайлівна. Лікар-репродуктолог. Ого. Нічого собі. І збиралася висунути на Нобелівську премію. Красива, розумна і, схоже, що самотня. Слідів чоловіка я ніде не бачив. А що до того, хто її знайшов? Що він каже? Ще нічого. Нервово курить у нас. Треба піти з ним поспілкуватися. Тіло можете забирати. Ну що, розповідайте, як ви знайшли загиблу? Звідки взагалі її знаєте? Олена працює, тобто працювала в моїй клініці. Я власник, щаслива родина. Чули таку? Не чув. Як ви опинились у квартирі загиблої? Заїжджаю до неї перед роботою. Олена наш провідний спеціаліст, а мені по дорозі. Сьогодні подзвонив їй, а вона поза зоною. Думаю, ну, може, там телефон розрядився, чи що. Заїхав, піднімаюсь, заходжу. А там... таке... Хвилиночку, як заходжу? А двері? Як ви увійшли? Так двері були відчинені. Вона часто лишала так для мене, не зачиняла. А ваша дружина, вона... Нічого не мала проти такої тісної співпраці? Та якої тісної? Кажу ж, Олена кращий спеціаліст. Вона була генієм чи відьмою, я не знаю. Але в неї вагітніли навіть безнадійні. Моя дружина сама просила її зберегти, щоб не втекла з моєї клініки. Олена Дудник, 33 роки. Час смерті близько 21 години. Була задушена паском від халату. Але дивись. Перш ніж використати пасок, її намагалися задушити руками. Бачиш, ось сліди від паску, а ось сліди від рук. Причому сліди доволі великі. Я думаю, що це була чоловіча рука.
Ну, або велика жіноча рука. Можу. Я думаю, що нехай Шугай працює над цим і відтворить формулу. Добре. Опа. Прикольненько. Луниця. Хвилинку, поставте, будь ласка, на місце. Не треба нічого чіпати, понаставити відбитки. А краще скажіть, де ви були вчора о 21-й? В клініці. І це хтось може підтвердити? Ясно, хто. Охоронець і камера. Я десь об 11-й вечора пішов. Чи навіть о 12-й. Точно не скажу. І кому ж це так насолила ваша Олена, якщо вона, як ви кажете, несла людям тільки добро? Так і було. Хоча ви знаєте, був у Олени один лютий ворог. Працювати нормально не давав. І як же міг про нього забути? І все ж таки якийсь чоловік у Олени був. Ольга Сергіївна, все готово? Ну все прекрасно, тоді в переговорну всі. Пішли. Оля, вибач, мене нудить, я зараз прийду, добре? Добре, давай. У нас Олена Дудник, 33 роки. У квартирі загиблої слідів зламу не виявлено. Тобто, або вона сама впустила вбивцю, або мала звичку не зачиняти двері. Я зробила експертизу ґрунту від сліду, який залишили на її руці. Це звичайний чорнозем з перегноєм полуниці. Це дуже дивно, як для міської місцевості. Ну чому? Можливо, вбивця повернувся з дачі або з міського будинку. Навряд чи це нам щось дасть. Так, Стасік, а що там по її телефону? Знайшли? Він в клініці. Я вже знайшов його за сигналом. Так, а що він там робить? Я це з'ясую, коли туди поїду. Що знаєте, після бесіди з підозрюваним це може і не знадобитися. З яким? Стасік, є тут один персонаж. Тероризує клініку протестами, мовляв, як оце гріх. Кажуть, відлякував клієнтів Дудника, а на днях облив вікна її кабінету червоною фарбою. Тарас за ним вже поїхав. Зійде Божа кара на вашу голову, на всіх, на кожного з вас, чули? Суд! Суд Божий на вас, усі! Суд! Слухай, друже, може ти краще зі мною поговориш про суд Божий? Що ти дивишся? Майор Рим, особлива слідча агенція. Зараз я тебе затримую за підозру вбивстві Олени Дудник. Розумієш? Нічого, я нікого не вбив. Слухайте, я голос от спаде! Так, колеги, що там зі слідами нашої загиблої? Програма опрацьовує. Проте вже відомо, з ким у жертви напередодні був статевий акт. Так невже її партнери з тих, хто вже притягувався? І гірше, з її клієнтом. Я, звичайно, збирався відшукати у базі клініки сліди службового Роману. Проте сперма з презервативу належить Бакланову Данилу. То він з нею і спав, і лікувався в неї? О, який спритний, а? Він не лікувався. Дудник нещодавно зробила вдалу підсадку ембріонів його дружині. Ну що ж, вбити коханку – достойне віддяки за медичні послуги. Бакланов її не вбивав. На час смерті Дудник у нього є залізобетонне алібі. Він знімав гроші у цілодобовому відділенні банку. Проте, що цікаво, на ранок вся сума повернулася назад. Опа! Так а що це за фінансові маніпуляції протягом ночі? Мене цей факт теж насторожив, і я вирішив перевірити його вчорашній маршрут. І так і так, він був біля будинку убитої. Проте за годину після її смерті. Ну, так, а може просто тіло знайшов і не повідомив поліцію? Не факт. Може, і не заходив. Так, а по відбитках пальців у нас що? Є. І в тому числі шефа Дудник Головича. Хоча це якраз і не дивно. За його словами, він часто бував у квартирі жертви. Але є місця, де пальчики явно затерті. Очевидь, вбивця був у рукавичках. Скажіть, а
За що ви вбили Олену Дудник? Я вбив? То Янгол Небесний щинив справедливість, а я лише Божа душа, що попереджала. Я попереджав її, що не можна на себе права Бога брати. А вона, дияволиця, сама себе прокляла і в могилу звела. В пекло відьму. А де ви були вчора о 9-й вечора? Прости їх, Господи. Прости їх нерозумних і темних. Прости їх грішних. Можна, Альбін? Так, Альбін, заходь. Згідно медкарти, кот уже давно стоїть на обліку, як психічно хворий. Угу. Але регулярно проходить лікування. Ось макет руки. Можемо перевірити? Давай. Пане кот, дозвольте вашу руку, будь ласка. На секундочку. Покладіть, будь ласка, сюди руку. Вам нічого не загрожує. Будь ласка. Дякую. Ось. Дякую тобі. Добре, дякую вам. Ви можете бути вільним. Конвойний! Проведіть пана кота до виходу. А чекайте, а що це у вас в кишені? Що? Це? А. Смачно. Хочете? Дякую. Тарасе, я щойно відпустила кота. Моя інтуїція підказує, що щось з ним не так. Прослідкуй за ним. Він або дуже хороший актор, або ж дійсно хворий. Дружина Бакланова. Вона ж була хвора рак. Але тепер здорова і вагітна. Так і усі після купи невдалих спроби клінік йшли до нас. Саме до Олени. Конкуренти, особливо Мухін, хотіли її переманити. Мухін? А хто такий Мухін? Колишній колега, а тепер в нього власна клініка. Ну як? Скажіть, що тут за скло на підборах? Розбили щось? Ви знаєте, днями вліз той навіжений кот, розкидав тут усе. Але не побив нічого важливого. Експертиза розбирається. А до речі, а де телефон Дудник? Він же ж повинен бути десь тут, у клініці. Зовсім забув. Він був тут. У поштовій скринці знайшли. Уявляєте? Охорони знайшов. Все, дякую. Дякую. Так, розказуйте, які у вас були стосунки з Оленою Дудник? Олена Дудник? Це наша лікарка? Слухайте, припиніть. В її квартирі ми знайшли використаний вами презерватив. Презерватив? Ну, добре, у нас був роман. Але не вбивав я її. І чиїх рук ця справа, я не знаю. Ну, так а що, в день вбивства робили у неї вдома? Окрім сексу, звісно. Ну. Останній секс у нас ще був позавчора прощальний. Так, я вирішив розірвати наші стосунки. Зрозумів, що кохаю дружину, хочу щасливу повноцінну сім'ю. Сказав про це Олені, а вона почала шантажувати, щоб я наступного вечора привіз їй 20 штук зелених. Уявляєте? І що, ви привезли її? Так, звісно, але не віддав. Я приїхав, подзвонив. Ось, дивіться. Можна? Так. Але вона не відповіла. Та я й зрадів. Передумав віддавати гроші. Подумав, що дружина і так не повірить їй балачкам. Слухайте, я навіть не заходив до Олени.
Експертиза показала, що на склі є сліди ДНК обох Баклановых. Так, оце поворот. А це розбиті пробірки з ембріоном? Знову прийде. Агнес Божий! Боже, виходь, я! Не чіпай! Не чіпай, Агнеса! То гріб! Так, на цей раз комедія з шизофренією не прокатне. Ясно? Ну тут же. Пішли. Він продає спортивне харчування. Ну, рекламує його. На нього хіба що дівки підписуються і коменти строчать. Бачите? А з деякими він від віртуального у реальне переходить. Як з Дудник. Ви так спокійно до цього ставитесь? А що мені робити? Самі бути? Я його кохаю. І він все одно зі мною. Тихо, обережно. Не поспішайте. Дякую. Не кажіть йому, будь ласка, що я знаю про його зради. Звичайно. Зрозумієте, скандалами тут не допоможеш. Та й я ніколи не ставилась серйозно до усіх його пасій. Ну, якщо і треба було б ревнувати, то до Світлани Рай. От з нею Роман міг би перейти у щось набагато більше. Чекайте, Рай, Рай, щось таке знайоме. Вона відома. Міс Чарівність України якийсь то там рік. Зараз подивимось. Будь ласка, вибачте, але навіщо вам від нього дитина? А від кого ж іще? А головне, це мій останній шанс мати свою власну дитинку. Після хвороби мої яйцеклітини більше не можна буде запліднити. І ще тоді він точно ніколи не кине мене. Леоніде, ви так швидко повернулись? А не розкажете мені, як психічно хворий зміг скопити на іномарку? Не важко водити? Машину мені Мухін подарував. Заплатив за те, що я психом прикидаюся і клієнтів від конкурентів відлякую. А Мухін – це власник клініки «Стань мамою». Це він вам липову довідку виписав? Ні, довідка вже була. А як ви провокували Головача і Дудник? Багато чого. Фарбою вікно жбурляв. Кабінет розтрошив. Але нічого, вони все заминають, щоб клієнтів не розлякувати. А не занадто було залякувати клієнтів вбивством? Так. Ні. Ніякого вбивства. Я нікого не вбивав. Так, окей. Оце все було. Так, але я навіть у приміщенні лише один раз був. Раз. Привіт. Пішли. Слухай, нам не треба так з тобою зустрічатися тут забагато очей. Але я скучу. Я навіть двері не зачиняю. Я допоможу.
Трохи похуліганити? Слухайте, та навіщо ви пробірки з ембріонами потрощили? Я пробірки не чіпав. Мені шеф сказав, що пацієнтам не шкодити. Тож там чашки, склянки, ну, пару комп'ютерів перекинув. Ах ти ж сволота! Я зараз поліцію викличу! А ну біжать звідси! Але, уявляєте, вони копів знову не викликали. Дудник почала кричати, охоронець на крик прибіг, ми з ним перестрілися у коридорі. Він мені піддих, і все. Тарас, нам потрібно депутата Олександра Мухіна. Це директор центру «Стань мамою». Я її не вбивав. Ну, слухайте, вона ж на вас працювала. Хто? Олена? На мене? Вона і на головача не працювала. Тільки на себе. Ходила усім, розповідала, що гроші на Мальдіви збирала. А сама мріяла про нову клініку. От воно що. Так, а чого ж від неї хотіли? Навіщо актора навіженого підіслали? Кота? Кота я не до Дудника, а до головача підіслав. Від Олени мені був потрібен секрет її стілюючої сили. Вона ж усіх безнадійних від безпліддя лікувала. Скажете, не відьма? Слухайте, ви ж доросла людина. Яке магічне мислення. Я в твою клініку не піду. Скоро матиму свою. То май, а я тобі допоможу. Відкрий мені тільки секрет. Що ти робиш з тими безплідними, що вони в тебе вагітнюють, як крольчихи? Секрет? Пропозиція приймається. Я винайшла власні препарати для посилення ЕКО. Так, а сам рецепт? Формула? Формула. Яка формула? Ти ж дав гроші за секрет, а не за рецепт. Усе чесно. А рецепт? Навіть не сподівайся. Тарасе, алібі Мухіна підтвердилося. Його тиждень не було у місті. Так, він повернувся тільки сьогодні з відрядження з Лондона. Я перевірив його дзвінки за останній період. Там нічого підозрілого, що могло б натякати на замовне вбивство. Угу, так. Термінова справа, Вітя. Знайдено ще одне тіло, вагітна жінка. Вона була пацієнткою Дудник, саме тому справу передали нам. Ну, ймовірно, що ці два вбивства, вони якось пов'язані між собою. Ну, хтось явно нерівно дихає до цієї клініки. Ну, добре, давай поїдь у цю клініку «Щаслива родина» і дізнайся там про все. Вже їду. Віталь, ну чому вона буде проти? Вона тільки зрадіє за нас. Так, я їй скажу після оперативки. Фух, все, добре, давай, мені потрібно працювати, я потім тебе наберу. Цілую, давай. Ой, Бін, слухай, мені дуже потрібна твоя допомога. Треба бігти до лікаря, а я не встигла зробити аналіз ДНК дитини перед оперативкою. Ага. Зробиш, добре? Легко. А що зі слідами задушення? Ну, ось, дивись. Бачиш? Ага. З огляду на епідерміс і сліди на тілі обох жінок, скоріше за все, їх задушив один і той самий чоловік. Але з другою жертвою він не впорався і просто її зарізав. Але придушив якось по-дилетантськи. Хм, тобто ножем її різав не хірург, не маньяк і не серійник. Підозрюваних значно поменшало. Вибач, мені треба бігти. Ти коли закінчиш, доповіси Косич, добре? Добре. А що, камера зовсім нова? Так. Раніше взагалі не було. Район безпечний, охорона на місці. А після того, як той бомж занутий в ліс, так і поставили. А де вікно головача? Воно. Покажете? Так. Загибла Лілія Вовчук, 25 років. Її було знайдено мертвою на вулиці. Так, я читала звіт поліції. Дівчину вбили, коли вона йшла з магазину. Судячи з слідів на шиї, вбивця спочатку намагався її задушити. Вона опиралася, потім він її зарізав.
Вовчук була вагітною лише кілька тижнів. Вона сурогатна мати. Дівчина одинока, родичів знайти нам не вдалося. Сурогатна? Треба терміново знайти, кому вона виношувала дитину. Не знаю, кому виношувала, але точно відомо, чия дитина. Дивіться, подружжя Бойченків, які теж є пацієнтами цієї самої клініки. Щаслива родина. Питання, навіщо Бойченкам дві дитини? А це цікаво. Шаблі вже має бути там. Що там відбувається в цій клініці? Тут у нас тільки двірничка, а садівниця ходить. Ви вже закінчили? Майже. Лишилось тільки поговорити з головачем. Добре. Стасик, що сталося? Оля, що тут відбувається? Don't panic. Я проводжу експеримент. Усі сучасні контейнери для зберігання протиударні. Так, зараз подивимось. Оля. Ціленька, дорогенька. У щасливої родини такі ж самі контейнери. Стасик, ти хочеш сказати, що Олена, вона що, сама розбила ці провірки? Так, саме так. Але навіщо їй це? Покланова ж і так вагітна. Я не бачу сенсу. Навіть якщо б це була помста або ревнощі. Скажіть, а що вона робила з ембріонами? Тобто? Тобто, чому на її підборах знайдено залишки розбитих пробірок з ембріонами клієнтів? Та я ж то звідки знаю? Хоча ні. Знаю. Тож бомжу той навіжений вліз. Може, він пробірки й пошкодив. Покажіть, як вони зберігаються. Зараз. Ось. На кожного клієнта до підсадки виділяється такий контейнер, де й зберігається кілька його ембріонів. Але ж тут кодовий замок. Чи не так? Кодовий. Як же ваш псих його відкрив? Гроші на ЕКО дав мій шеф. Я дам вам його контакти. А ми йому частину наших ембріонів для підсадки. Їм носила дитину Лілія Вовчук. Слухайте, ну а як Дудник вас вилікувала? Кажуть, вона справжня чарівниця, чи, можливо, ліки подіяла? Та що ви, жодної фармакології, а тим більше чарів. Олена – хороший психолог. Чули про підсвідомі вторинні вигоди? Так от, завдяки Дудник ми зрозуміли, що не можемо завагітніти, бо боїмося втратити спільну мету. Тепер у нас є інша – власна квартира. Так, це добре, але, Ганна Сергіївна, розумієте, вбивство Дудник і Вовчук, вони стопудово пов'язані між собою. І я не хочу вас лякати, але все ж таки не виходьте з дому, поки справа не буде розкрита. Добре? Альбіно? А? Слухай, треба зробити проби ґрунту з-під вікна головача. Я знаю, що в нього алібі, але нирками відчуваю, щось тут нечисто. Добре, добре. Є! Мене! Стасик, ти ж не лякайте. Що там? Мені вдалося не тільки зайти в апарат Дудник, а й відтворити всю історію. Тут просто все, смски, дзвінки. А ще, ось дивіться, переписка з коханцем. Вона йому відзвітовувала. Ембріони знищено, ти можеш радіти? То він не хотів, щоб його дружина вагітніла. Угу. Як ви думаєте, кому було відправлено останнє смс? Опа! Світлана Рей. А, так, Бакланова вагітна. А до чого вона тут взагалі? Ну, ця Рай. Ну, зараз подивимось. Тянькс. Ох. А вона дійсно наче з Раю. Тому що, божественно. Працюй. О, вона модель,
Світлана Рай у 2015-му виграла конкурс «Міс Чарівність». Донька олігарха. Ну що ж, я думаю, варто допитати цю «Міс Чарівність». Що сталося? Я ще не встиг від'їхати, їй на зупинці вже щось спробували. Так, а чого до нас, чого не в лікарню? Ну і ж лікар Дудник, вона налякана. Не хоче йти до іншого. Ми зробили аналізи, її вкололи в бідронал. Це препарат для переривання вагітності. Потрібен антидот. Є у Небесної. Тримайте. Точно так, забудьте в лабораторію. Рене, стоп. Значить, тут я далі вже сама. Ти зараз їдеш, у нас ще одна проблема. Переговори з Світланою Рай. Це коханка Бакланова. Я ще одна. Так, тобі все, щоб їй пояснити. Давай. Все буде добре. Не хвилюйтесь. Чуєте? Ольга Сергіївна, можна вас? Я тут зробив тест ДНК. І ось результат. Дитина, яку вона носить, не їхня. Не Бойченків. А чия? Бакланових. Особливо зрічається. Майор, я думала, поліцейський виглядає дещо інакше. Бакланов – це мій колишній. Давно? Від учора. А чому? Даня Альфонс і найбільше. Розвів на гроші мене і свою дружину. Ще й дитину її зробив. Все там знаєте. Лікарка Олена Дудник надала мені докази. Я аж прозріла. Ну і покинула цього покидька. Ясно. Так дивно. Тепер можна ДНК дитини визначити за кров'ю матері. Чому дивно? Зараз можна визначити все. Технології. От якби ще ці технології щось з токсикозом зробили. Мене від учора вже нудить. Ну, Маша вас тут розуміє. Ну чому? Моя перша вагітність минула зовсім без нудоти. А друга? Що? Антоніно, добрий день. Доброго дня. Ви до нас сьогодні одна? Без чоловіка? Де він? Так він працює. Ну, або ще десь. Оль, поглянь. Антоніно, я мушу вам сказати це. Ми ще не дізналися. Тільки ви не хвилюєтеся. А ви виношуєте дитину Бойченків. Бойченки виношують вашу дитину. Маш. Тихо, заспокойтесь. Заспокойтесь. Води. Все нормально? Оля Сергіївна, можна вас? Сидіть. Є результати тесту землі від Шамблія. Він був правий, як і його нирки. У землі біля клініки є гнилі залишки полуниці. Такі самі, як і на руці Олени. Я думаю, що назвати вбивця ми теж їх знайдемо. Я так думаю. Коли стільки років працюєш з фактами, інтуїція не підводить. Ну, Оля Сергіївна, остячки, смс-ка. Якщо ти думаєш, що замовчування про знищення ембріони з'їде тобі з рук, то ти сильно помиляєшся. Або відкрито звинувати кота і зізнайся, або готуй 20 тисяч доларів. А що, Дудник шантажувала його? Не, прям такса така. 20 штук. Така звідки це? Ми ж перевірили його номер. У нього є ще один. Секретний. Типу, для обраних. Мені вдалося його визначити за тим, що він одночасно міг під'єднатися до будь-якої мережі Wi-Fi з одним основним номером. Ось геолокація цього номера на момент вбивства Олени Дудник. І... Оля, квартира Дудник. Ну що ж,
Настав час витрушувати скелети всієї шафи. Переписка. Ваші відбитки черевиків на руці жертви. Геолокація вашого мобільного телефону. Доказів у нас достатньо проти вас. Олена сама винна. Такий ембріональний атракціон влаштувала. Хто б дізнався все? Хана клініть. Ще й шантажувала мене. Що я мав робити? Я не дам тобі вбити репутацію клініки. Я краще вб'ю тебе. Мене! Допоможіть! Хто-небудь! Хто-небудь! Допоможіть! Навіщо ви зранку знову приїхали в її квартиру? Бо зрозумів, що там купа моїх відбитків. І треба зняти підозри з себе. Така вагітні, вам чим заважали? Вагітні? Ні, ні. Вагітних? Вагітних я не чіпав. Богом клянусь. Стасік, а пробий мені геолокацію телефону Бакланова за сьогодні і за вчора. Тепер Бакланова і Бойченко народять дитину одна одної. Не поміняється, м? Ну так, да, вони ж ніби одночасно народити мають. Угу. Маш, а тобі коли народжувати? Мені? Ага. Ти що, Альбіна? Ну, тебе ж нудить. Ти ходила до лікаря. Ну ти і слідчий. Альбін, мене вчора нудило, бо я отруїлася, сьогодні ходила до лікаря. А з чоловіком говорила про річниці, я хотіла на роботі відпроситися, щоб кудись поїхати відпочити. Ну, вітаю. Ольга Сергіївна, геолокацію Бакланова неможливо встановити, бо його телефон вимкнений. Але він точно був у місці, де вбили Лілію Вовчук і де Бойченко вкололи бітурнал. Я перевірив рух коштів Бакланова по банківським карткам. Вчора в аптеці він купляв щось на 278 гривень. Увага, саме в цій аптеці 278 гривень коштує бітурнал. Так, треба оголосити його розшук. Угу. А, чекайте, не треба. Він щойно придбав квиток до Риму. Рейс за 4 години. Кажу. Далеко зібрався. Руки. Хочеш ще один строк? За втечу. Хоча в порівнянні з твоїми цинічними злочинами, це квіточки. Та що ж це ви? Я Олену і пальцем не чіпав. Чіпали. Ще як чіпали. Вона шантажувала вас. Ні, не зрадую. А тим, що розповість вашій дружині про те, що ви збиралися позбутися вашої ненародженої дитини. І тоді б ви не отримали гроші під час розлучення. Ми відновили смс-повідомлення з телефону убитої, яке ви так старанно затерли. А ще ваша коханка Світлана буде свідчити проти вас, про те, що ви збиралися розлучитися з вашою дружиною. Стерва. А я щиро збирався піти до неї від Тоньки. Так а чого ж не пішли? Ну, спершу Тонька захворіла. Рак. Я думаю, вже відкине копита. Але ні, вона вижила. Ще й потім дитиною мене закайданити хотіла. Бо ж дітей кидати не можна. А вбивати можна. Я не хотів цього. От і пішов до Дудник. Та не на гачку ти, заспокойся. Я їй підсадила чужий ембріон. Після пологів можеш взяти і звинуватити її у зраді, і взяти тест на батьківство і піти від неї.
Так, так це ж навіть краще. Правду кажуть, ти фея. Що є, то є. Слухай, мені треба бігти. Але ще є одна справа. Поїздку, що ми планували, на Мальдіви. То її треба відмінити. Тут багато справ. Ти розумієш. Я позвоню, добре? Ваша з Тонькою дитина таки народиться. Що? Я відчувала, що ти мене зраджуєш. Що ти мене використовуєш. І тому перестрахувалася. Ваш ембріон я підсадила іншій жінці. Що ти такі милий? Пішов звідси! Ти ж потворюка, бро! Якщо зі мною хоч щось станеться, і твоя дружина, і та жінка після пологів отримують листа, де я все розповіла. Забери руки. Кого ще листа? Прошу вибачення за медичну помилку. Під час підсадки ембріону було сплутано, а ваша дитина народилася від іншої жінки. Оригінали? Кількох нотаріусів? Тварюка. Моє мовчання має ціну 20 тисяч доларів. Завтра це ж час. Навіщо ви убили Лілію Вовчук і напали на Ганну Бойченко? У нас є докази проти вас. Я привіз ці стерві гроші. А застав її мертвою. От я і злякався, що цей довбаний лист прилетить усім. Першу вагітну я вбив в стані ефекту. А потім зрозумів, що безпечніше викликати в них викидні. А як ви дізналися про те, хто носить вашу дитину? А я і не знав. Я ж телефон її взяв тільки після того, як знайшов Олену мертвою. А там календар підсадок. І виявилося, що в той же час, коли і мої тонці, ембріони підсаджували ще шістьом. Де тепер мій фіг зрозумієш? А телефон я потім в клініку підкинув. Ну і почав діяти сам. То ви що, збиралися вбити шістьох ненароджених дітей? Замість того, щоб просто розлучитися з дружиною? Знаєте, ваша дитина незабаром народиться. Але я сумніваюся, що її мати хоч коли-небудь розповість їй про такого батька. Що це? Моєму онуку сьогодні виповнилось 10 місяців! Невже ти думаєш, я про це забув? Ну от, купив йому електробайк. Так, ну це дуже круто, але він тільки повзати почав. Йому до цього подарунку ще рости і рости. Нехай розбере його, покупається в моторі, щоб як мужик ріс. Якщо Орест без батька, то я маю подумати про його чоловіче виховання. Ну, ти... як скажеш, тато. Ну, то що, а де він? Я хочу до нього піти. Дитячий. Зараз біжу. Тьом, я ледь довела доньок до дитсадка. Мене постійно нудить і крутиться голова. Ти можеш купити якісь ліки від токсикозу? Ну що, Ліля, ну що, не плач? Чому така несправедливість? Ну чому Аліса, сучка, одразу народила сина? А в мене вже третя донька. Орестик, внучок,
Викликай швидку! Швидше! Ну! До чого ти заклякла? Чого ти стоїш? Біжи! Хлопчику було усього 10 місяців. Причина смерті – параліч дихального центру внаслідок великої кількості фенотабу. Це рецептурний барбітурат? Саме так. Я знайшла його на зубах і на слизовій оболонці. Спочатку подумала, що дитина наковталася пігулок, але на руках слідів фенотабу я не виявила. Значить, дитину навмисне отруїли. Виходить, що так. Але у кого був мотив, воля його вбивати? Це ж немовля, я не розумію. Значить так. Треба опитати найближче коло родичів. І знайти батька дитини. Хлопчик жив без батька. Алісо, я розумію, як вам зараз важко. Але я маю уточнити кілька моментів. Так-так, питайте, я зараз спробую зібратись. Ми знайшли в дитячій кілька міні-камер для відеоспостереження. Чому вони вчора були вимкнені? Ну, я їх вмикала тільки коли залишала няню одну з Орестом. А потім вимикала. Думала, ну навіщо вони, якщо я є? Тобто няні вчора не було? Була, але пішла раніше, десь о 3-й. Скажіть, а прибудинкові камери працюють цілодобово? Так, беріть всі записи, якщо це допоможе розслідуванні. А ви вночі вставали до Ореста? Може, чули якісь звуки? Ні, все добре. Інколи буває від нервів. Нічого я не чула. За що мені це? За що? За що? Тримайте. Так мріяла про сина. Двічі була заміжня, але нічого не виходило. А потім з'явився Дивок у Шер, який сказав, що допоможе. А в мене з'явився Орест. А як звали вашого лікаря? Де він працює? Федоренко Роман Петрович. Клініка Aqua Health. Я зазирну до нього. Клініка неподалік. Давай. Ну, Роману Петровичу, знав, що ваша професія прибуткова, але не думаю, що лікарі так добре заробляють. Це приватна клініка, а не районний пологовий. І тут жінки часто готові на все, аби завагітніти. Так було із Алісою Болотненко. Я лікував її 3 роки, і за допомогою ЕКО народився Орест. Я був його хрещеним. Скажіть, а хто був батьком дитини? Матеріал для запліднення був взятий з банку сперми, тож фактично батька у дитини не було. Алісо, скажіть, як часто ви приймаєте заспокійливі препарати? Не часто, нічого такого. Тільки вітаміни. А чули колись про фенотаб? Ні, а що це?
Це дуже сильно снодійне. Ваш син помер вчора від перевізування цим препаратом в проміжку між 9 та 1 годиною ночі. Ні, цього не може бути. Я була вдома. Я була вдома з Лілею. Це ваша сестра? Коли вона пішла? Десь о 10 вечора. Але ж ви не думаєте, що це... Ні. Ні, Ліля не могла. Зарплата прийшла. А тебе теж побалували надбавкою? Ні. Лише таких геніїв, як ти, відзначає наше керівництво. Колись на що премію витратиш? На сюрприз для однієї дівчини. Ну що, знайшли якісь сліди на пляшці? А? Аліса щодня давала сину біфідобактерії, які розчиняла в суміші для харчування. Але потім пляшечку поставила до посудомийки, і ми не можемо знайти сліди отрути. Ну, як, в принципі, і виявити, чи були вони там взагалі, чи ні. Замінити капсулу з біфідобактеріями на точнісінько таку саму, тільки з фенотабом, міг будь-хто і в будь-який час. Я тут якраз віддивляюся відео з камер спостереження. Ось. Так, мене цікавить, коли саме пішла Лілія, сестра Аліса. Ось вона. Так, а вона вийшла значно пізніше, ніж пам'ятає Аліса. Майже об 11-й. Так, стоп. Це ж Федоренко. Ну, лікар, який робив Болотненко ЕКО. Він казав, що там слідкував за здоров'ям дитини і Аліси. Отже, у нього була можливість підмінити препарати. А дітей-то навіщо вбивати? Ну, Орест мав стати спадкоємцем імперії Болотненка, а це мільйони доларів. Вже, я думаю, ворогів малого вистачало. Отже, життя доньок Лілії теж під загрозою. Бо вони також є повноправні претендентки на спадщину. Можливо, вбивство цих дітей – це лише справа часу. Павло Борисович, а чому вашого онука в газетах називали спадкоємцем залізного трону? В Китаї у мене кілька заводів з виготовлення алюмінію. Прибуток, напевно, в сотні тисяч доларів? Десятки мільйонів. Але чому спадкоємцем мав стати Орест? У вас же дві доньки і дві онучки. Це не жіноча справа. І Ліля, і Аліса пробували керувати виробництвом, але нічого не вийшло. Онук був моєю надією. З народження я виховував його як справжнього мужика, спадкоємця. Хоча це дуже дивувало Алісу. Онук на замовлення. Називайте, як хочете. 2 роки тому я сказав донькам, хто народить онука, той народить мільйонера. Я перепишу всі акції заводу на нього. І першою народила Аліса. Але акції на Ореста ви не переписали? Не встиг. Таточку, не хвилюйся, Аліса сильна, вона впорається. Ліля, а ви були вчора у сестри. Не помітили нічого дивного? Та все було як завжди. Орест розкапризувався, ну я допомагала заспокоїти. У мене досвід все ж таки, 2. А у котрій ви пішли? Можливо, о 8. Вибачте, мені час іти. Сказала, нічого там не чіпайте. Я відправляю до вас опергрупу. Давайте. Гайворон. Федоренка вбили в його квартирі. А кошера Ліс Болотненко? Так.
Можливо, Федоренко вбила та сама людина, яка її вбила Ореста? Можливо, а може навпаки ця людина, яка підозрювала, що Федоренко вбив Ореста. Давай, бери Катю, їдьте туди на місце події. Ага. На пограбування не схоже. А годинник на місці, гроші в гаманці. Лейтенанте, зафіксуйте. На дивані знайдено кілька волосин, ймовірно, жіночих. Схоже на слід від уколу. Може, уколи якесь снодійне? Чи нейролаксант? Лише потім вбили. Тому не чинив супротиву. Потрібні ще гроші. Інакше у нас будуть проблеми. Розумієш? Постраждає моя репутація. Я за обличчя розслаблення. На руках. Слідів боротьби теж немає. Може, Федоренко знав вбивцю? І довіряє йому? Або їй. А це що таке? Цікаво, що ж на ній такого? Що він ховав її таке незвичне місце? Я порівняв голоси на флешці з аудіозаписами, які у нас були по цій справі. Це розмова між лікарем Федоренком і Лілією. Розмова справжня. Кардіограми і аналізи у вас чудові. Я дуже радий, що ви плануєте ще одну дитину і довірили свою вагітність мені і нашій клініці. Ви можете гарантувати, що я народжу хлопчика? При ЕКО серед декількох ембріонів можна обрати хлопчика або дівчинка, але часто буває так, що такої можливості немає. Півмільйона гривень. Купити стать майбутньої дитини неможливо, навіть за мільйони. Ні. Це ваш гонорар за те, щоб діагностувати Алісі Болотненко патологію плоду і наполягати на припиненні вагітності. Вибачте, але я на це ніколи не піду. Мільйон. Так а що це дзвонить весь час під час запису? Я не знаю, я намагався знайти відповідність. Нічого. Цікаво, а Федоренко писав всі розмови з пацієнтками, а? Ну, диктофон ми в нього не знайшли. Хоча я не розумію, навіщо Лілія звернулась до Федоренка. Хоча могла просто отруїти сестру сильнодіючими протизаплідними і спровокувати викидень. Ну, препарати, як і народні методи, не дають гарантії позбавлення від плоду. А аборт дає. Я перевірив записи з пологового. Лілія приходила до Федоренко, коли Аліса була вагітна. Так, у нас є докази того, щоб затримати її за підозрою у подвійному вбивстві Ореста і Федоренка. Це ваш гонорар за те, щоб діагностувати Алісі Болотненко патологію плоду і наполягати на припиненні вагітності. Ну що, будемо слухати далі, чи ви згадали цю розмову? А це не мій голос, це підробка. Експертиза показала, що ваш. Ну ок. Я дійсно не хотіла, щоб Орес народжувався. Тому що це нечесно. Що саме? А те, що батько хоче передати контрольний пакет акцій і частину прибутку Алісі з Орестом. А в мене, між іншим, також дві доньки. І третя має народитися. А ще в мене законний чоловік. А Аліса залетіла незрозуміло від кого. І ви вирішили встановити справедливість і вбити немовля? Ні. Я могла вбити плід, але не дитину. Отже, ви заперечуєте, що вбили Ореста? Так, я можу йти? Ще кілька запитань. Коли ви востаннє бачили Романа Федоренка? Ну, тоді й бачила, і намагалася більше не перетинатися. Значить, півтора року тому. Тоді як ви поясните ось це? Це ми знайшли поблизу трупа Федоренка.
Порівняли його з ДНК вашої зубної щітки і з'ясували. Волосся належить вам. Я не могла його вбити. Я була з батьком, коли його допитувала ваша колега. Під час розмови ви отримали СМС і дуже швидко кудись поспішили. Від будинку Аліси до квартири Федоренка 15 хвилин пішки. Або 3 хвилини машиною. Так, мені прийшло СМС з записом розмови. І він просив 10 тисяч доларів за мовчання. Вибачте, мені час іти. Це було перше СМС? Чи він вас шантажував? Та перше і останнє, я ж кажу, ми більше не перетиналися. Якщо ви більше не перетиналися, то звідки ви знаєте, що це повідомлення від Федоренка? Ну а від кого ж іще? Я більше про це ні з ким не говорила. Він попросив гроші. Я вирішила, що краще заплатити. Ну так спокійніше. А коли я прийшла до його квартири, то двері були вже відчинені. Ви вдома? Я все принесла. Як і домовлялися. Я все сказала, я можу йти. Ви затримані за підозрою у подвійному вбивстві. Ореста Болотненка та Романа Федоренка. Та я нікого не вбивала! Ви не маєте права шантажувати вагітну! Якщо ви зараз не заспокоїтесь, то народжувати будете за ґратами. А ти чого в аптечці купаєшся? Голова болить що? Я вивчаю аптечку Аліси Болотненко, яку вилучили під час її затримання, і шукаю щось подібне на фенотап. Я спочатку подумав, що якесь поєднання ліків дало схожу формулу. Але знайшов дещо цікавіше. Цікавіше за рецептурний барбітурат? Дивись, це кортинін. Антибіотик на основі пеніциліну. І що тут такого? У картці з пологового вказано, що в Аліси алергія на пеніцилін. Ось, привіт. Картку Аліси з поліклініки. Ага. Капець, 2 години в заторах через неї. Так, треба проглянути, чи є якісь розбіжності з карткою з пологового. Давай. Є. Дивіться, в картці з поліклініки вказано, що в Аліси аневризма аорти. А в карті з пологового вказано, що Болотненко абсолютно здорова. Так, поясніть, що це нам дає? При такому діагнозі вагітність протипоказана. А Федоренко не міг взяти на себе відповідальність дозволити Алісі народжувати. Здається, я зрозуміла. Андрій, чуєш? Ану, завантаж швидко. Дані ДНК Ореста і Аліси. Ти хочеш... Так, зробити ДНК-тест на батьківство. Сталося? Я дуже виснажена, не хочу говорити. Не доведеться. За результатами ДНК-аналізу, Орест не ваш син. А тепер поясніть, хто справжня мати хлопчика і яким чином він опинився у вас? Неправда. Я мама Ореста. Я. А от акушерка з пологового переконана, що це не ви народжували, а інша жінка. Ось і свідчення. Я не хочу читати ці брехні. Я його справжня мама, я. Нехай я його і не народила. Але він мій син, мій. А ця хвойда хотіла його вбити. Мені жаль. Ну ви ж не винні, що я безплідна. Стільки років лікування і все даремно. Аліса, життя несправедливе. От ви мрієте про дитину. А жінка, яка... що була у мене на огляді, вимагала зробити їй аборт. І це на 20-му тижні вагітності. Уявляєте? 5-й місяць. А це хіба можливо? І навіщо? Батько її дитини передумав одружуватися. А кого вона носить? Чудового здорового хлопчика. –
Та жінка або б зробила аборт, або б віддала Ореста до дитбудинку. А я його врятувала. І вона просто так віддала вам дитину? Не просто, а за 50 тисяч доларів. Як звали біологічну мати дитини? Я не знаю, цим займався Федоренко, я її ніколи не бачила. Але ваші родичі думали, що народили ви? Коли я зрозуміла, що заберу Ореста, я полетіла на 3 місяці за кордон, у Хорватію. А по прильоту ще місяць носила живіт накладний. І до народження Ореста лежала в окремій палаті під наглядом Федоренка. Але чому для вас було так важливо, щоб всі думали, що це ваша дитина? Я хотіла, щоб всі ставились до Ореста як до мого сина, а не як до чужака. А найбільш мріяли, щоб гроші батька були вашими, так? Ти дзвонила, щось не так з трупом Федоренка? Так, йому перед смертю вкололи ксерозелину. Це ж транквілізатор для тварин. Саме так. Але цей препарат наклався на цілий хімічний букет у крові Федоренка. Тож мені потрібна твоя допомога. Потрібно визначити усі хімічні формули. Зможеш? Так. Давай. Я перевірила усіх, хто дзвонив Федоренко у той день, коли справжня мати Орста приїхала у пологовий. Ну, слухай, розумно. Вона дійсно мала подзвонити лікарю, щоб влаштував її в лікарню. Деякі з абонентів були на контракті, тому я знайшла їх паспортні дані і порівняла з фотороботом, який дала акушерка з пологового. Дивіться. Шульга Юлія Сергіївна, 28 років, працює у Вишгороді лікарем-ветеринаром. Ветеринар. Так, а Федоренко вкололи транквілізатор для тварин ксерозелін. Андрію, ти у мене там папку забув. Дякую. То я вже думав, що згубив її. Ти мене вибач, я там трошки підгледіла. У тебе там список дітей, подарунків. Ти що, десь аніматором підпрацьовуєш? Це список дітей із сиротинця Стасіка Шугаєва. Я побачив, що він збирає подарунки для дітей. Ну, і теж вирішив приєднатися. Готую сюрприз для однієї дівчини. Ого. А можна і мені трохи побути чарівницею? Обирай для кого. Арсен Мігрій хоче футбольний м'яч. Круто. Дякую. Я думаю, пацан буде в захваті. Я там програму написав. Ось. Ого, ти що, все вже встиг розшифрувати? Здається, Федоренко був не тільки ігроманом, а ще й наркоманом. Я знайшов 5 різних препаратів. Я підозрюю, що він зловживав посадою і виписував сам собі ліки, а потім їх мішав, міксував для максимальної ейфорії. Тож у нас тут наркотичні речовини. Вони. І вишенька на торті. Фенотап. Саме ним було вбито Ореста. Все сходиться. Я підозрюю, що Федоренко підмінив капсулу з біфідобактеріями на барбітурат. Але навіщо йому це потрібно? Мабуть, він боявся, що його афера з дитиною розкриється і почнеться скандал, і він втратить роботу. Так, а немає дитини, немає доказів. А, власне, його вбила Ліля. Вона боялась, що він і надалі буде її шантажувати, ну і прибрала лікаря. Але де Ліля взяла транквілізатор для тварин? Юлії Сергіївни вже тижнів 2 не було в клініці. І як вона пояснила свою відсутність? Ніяк. Мобільний, домашній не відповідає. У вас зникла людина, і ви за 2 тижні навіть у рошок не подали? Ми думали, вона в відпустку поїхала. Попрацювала, як скажена, давно збиралась. Може, нерви здали? Ярик, рань.
свідоцтво про смерть. Дата збігається з датою народження Ореста. Ось через це й не питали. Вона як з пологову повернулась без дитини і з цим папірцем. Саме не своя була. Вибачте. А ще говорили, що як краще стане, обов'язково кудись полетить. На місяць. Ми думали, може, краще стало. Давай, чекаю. Скажіть, у вас в шафі для ліків лише 9 ампул транквілізатору ксарозелена, 14, які я звідти. А де інші? Всі ліки тут. Та як так вийшло? Я не знаю. Обліком ліків займалась Юлія Сергіївна. Прислав координати мобільного шлюги. Так, ти тоді їдь, я сам закінчу. Давай. Федоренко сказати Шульзі, що дитина народилася мертвою. Ну, тіло не показав, гроші забрав собі. Може, вона взагалі не хотіла дитину віддавати. Як варіант. Ну, а про дитину дізналася із жовтої преси. Я, до речі, бачила цю новину на кількох сайтах. Ще фото Аліси з дитиною надрукували. Послухай, Болотненко і Шульга лежали в одному пологовому відділенні. Ну, для достовірності, щоб родичі повірили. Можливо, Шульга побачила Болотненко у відділенні без живота і зрозуміла, що саме її дитина померла. І тоді вона могла вбити Федоренко, щоб помститися. Чекай. Так, Кать. Оля Сергіївна, я на місці, де востаннє був зафіксований сигнал мобільного шлюги. Це озеро Гіряче. Обстежуйте берег. Я думаю, не тільки берег, але й саме озеро. У мене якісь погані перечуття. Так, бери підводників і обстежуйте дно. Як ви відвідувачів записуєте? Журнал ось. Ось це. Що за цифра? Це номери клейма. А що, у всіх собак є клейма? Ну, так. Юлія Сергіївна займалася собаками декоративних порід. Таких є. А це що у вас затріщено на вікні? Якось дивно, як для елітної зооклініки. Це хулігани нещодавно розбили. А майстер буде тільки через кілька днів. А коли це було? Якраз в той день, коли Юлія Сергіївна зникла. У вас абсолютно здоровий хлопчик. Оля Сергіївна, ми витягли з нього озера машину. Ну, судячи по номерним знакам, це машина Шульги. В машині труп жінки. Я закінчила розтин. Смерть настала миттєво внаслідок перелому шиї під час падіння машини в урвище. Можливо, вона, коли дізналася про смерть дитини, вирішила покінчити життя самогубством.
Я так не думаю, Маш. Ми перевірили її банківські картки, так зарплата була невеличка. А от машину купила шикарно. В кредит? Ні. Виплатила одразу всю суму після народження Ореста. Бром, пробив відбитки шафи від клініки? Там їх 300. Потрібно трохи часу, нехай комп'ютер їх обробить. Ярік, а ти що такий змучений, га? У журналі від клініки були номери клейм собак. Я півдня шукав господарів. Ну, хотів дізнатися, хто був у Шульги в той день, коли вона зникла. Ну і що? Ну що, майже всі постійні клієнти. Там не знайшов лише одних господарів вдома, але пробив їх телефон там. Потім позвоню. Альбіно, все нормально? Так. Слухайте, я знаєте, що подумала? А що, як Шульга віддала дитину, бо думала, що йому буде краще в багатій родині? Коли дізналася про смерть Ореста, вирішила помститися Федоренку за те, що він не вберіг його. Ти її не виправдовуй. Вона як зозуля, підкинула своїх дітей в чужий дім і все. Золоту фортецю. Бром, ти чого? Шульга не могла вбити Федоренку. Вона сама померла раніше. І до того ж їй вкололи такий самий транквілізатор, як і Федоренко. Мені Маша прислала розгорнутий аналіз крові жертв. Відбитки з ветклініки готові. Що там? Я нічого не розумію. Можна швидше? Я і так у вас вже добу тут просиділа ні за що. Можемо йти? Ні, будь ласка, зачекайте, вам ще треба розписатися. Ось тут. Зараз. Ви можете прискоритися? Так, так. Мене діти вдома чекають. Так, так, шукаю. Вибачте, будь ласка, а дозвольте на хвилинку. А пригости даму кавою. Сумку віддай! Йдемо, будь ласка. Аліса, ти куди побігла? Де Аліса? Тату! Таточку, не вір їм, що вони тобі не казали, не вір. Аліса, ми лише хочемо поговорити. Ні, їдьте звідси, інакше я стрибну, я Богом клянусь, я стрибну. Аліса, я втратив онука. Ти хочеш мене добити? Там слизько злазь! Якщо впадеш, мене за собою потягнеш. Зрозуміла? Аліса Павлівна, ви звинувачуєтеся у подвійному вбивстві. Лікаря Федоренка та біологічної матері Ореста Юлії Шузі. Ви маєте право зберігати мовчання. На шафті у ветклініці ми знайшли відбитки ваших пальців. А на відеореєстраторі чітко видно, що саме ви вели машину Юлії Шульги. Я заплатила за дитину 120 тисяч доларів. Але Федоренко приїжджав і казав, що біологічна мати вимагає ще. Інакше все розкаже журналюгам. І ви платили? Платила. Ще двічі.
навіть свої коштовності продала. Але це не Нажира хотіла ще і ще. Тоді я знайшла її адресу у Федоренка. І поїхала до ветклініки, щоб подивитись на цю курву. Ти що, здуріла? Така доза транквілізатору може вбити навіть таку коняку, як ти. Вибачте, я сьогодні тільки третій день. Так у мене з'явився план. Я купила собаку, заплатила місцевим пацанам, щоб вони розбили вікна під час прийому. То коли наступний плановий огляд? Зараз поглянемо. Хулігани! Я зараз викличу поліцію! Повірте, я на секунду. А ввечері повернулася до клініки і зустріла Юлю після роботи. Добрий вечір. Юлія Сергіївна, а у вас буде для мене хвилинка? Добрий. Щось сталося? А ви не поставили підпис на рецепті для Вінки? Зараз я знайду його. А, ось. Отут, бачите? Тут треба поставити. Потім я скинула її машину в озеро. А коли приїхала додому, знову подзвонив Федоренко і сказав, що Шульга вимагає ще гроші. І ви зрозуміли, що вбили невинну людину. І що гроші вимагав саме Федоренко. Ви вирішили позбутися Федоренка і підставити свою сестру. На сумці вашої сестри ми знайшли залишки скотча. Ви дуже непрофесійно почепили жучок. Давай, давай, давай швидше. Ну все, я домовилась, він прийме тебе без черги. Дякую. Так у вас з'явився аудіозапис. Але щоб у слідства не залишилося сумніву, що саме ваша сестра вбила Федоренка, його квартиру відкинули її волосся. Слухайте, я одного не можу зрозуміти. Хто вбив Ореста? Це був нещасний випадок. Після вбивства Шульги до мене приїхав Федоренко і... І він знову заговорив про гроші, які вона нібито вимагала від вас? Так, я зрозуміла, що вбила невинну людину. Мене трясло, і він дав мені свою баночку фенотабу. І ви прийняли ліки, коли вкладали малого спати. І залишила відкриту пляшечку в дитячі. Я видумати не могла, що він все з'їсть. Зранку я обмила труп. Змила сліди фенотабу з його рук. Я любила свого сина. Слухай, це дійсно якась фантастика. Між матір'ю і дитиною дійсно є невидимий зв'язок. Після того, як Болотненко вбила біологічну матір Ореста, дитина майже одразу померла. Я сподіваюся, він там зі своєю мамою і щасливий. Андрію, як і обіцяла, подарунок для хлопчика-сиротинця. Дякую. Андрію, вибач, але Маша розповіла про вашу ідею допомогти дітям-сиротам. І ще, зі свого боку, Павло Болотненко вирішив направити свої статки на благодійність, ну, після трагедії в сім'ї. Я зі свого боку підказала йому звернути увагу на дитячий будинок Стасіка. Ольга Сергіївна, ви the best, як сказав би Стасік. Ну, круто ж. Гарний м'яч. Дякую.